винна кислота, ягоди, фрукти і так далі. А це продукт. Ціну бачите, це приблизно середня ціна, середня вартість на сьогодні питного меду, яка склалася сьогодні зусиллями медоварів України за 15 років. Асоціюється і середньовіччям, або навіть ще з давніми часами. От він відразу згадує про олімпійських боїв, які коли мед. Але це насправді не так, насправді це напій, який є досить популярним. Народники відновить довго, медове вино відновить швидко. Він вас їх нас навчив, наколотили, поставили вже гроші, правильно? Значить, туристи приймають їжу, значить, ми цим повинні займатися.